Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко вчергове зустрівся з журналістами і одразу заявив, інформуватиме громаду у такий спосіб буде щотижня. Плюс пан Дрозденко матиме спілкування з сумчанами особисто. Визначено графік прийому громадян, графік особистого мого прийому кожен другий і четвертий четвер місяця, там з 14:00 до скільки треба, записатись, як і раніше, кабінет номер 14, залишаєте питання і все. Що стосується ДФТГ, начальник міської військової адміністрації каже, будемо спиратися на них і підтримувати. З ДФТГ ми працюємо постійно. Кожного тижня встановлений час і день зустрічі з командирами всіх наших 4 ДФТГ, їх буде лишатися 4. Щодо штату ТФТГ, він плаває, він був більший, зараз він зменшився. Зменшився не тому, що ми щось тут придумали. Реально в Сумах доформовуються, котрі вже на бойовому чергуванні, батальйон протиповітряної оборони, зенітно-кулеметний, і частина ДФТГ перейшла в ЗСУ, в цей батальйон. Рівень підготовки в ДФТГ продовжує зростати. Зараз почали інтенсивні тренування. Є такі виходи на кілька днів з повним снарядженням. Відгуки позитивні. По питаннях ЖКГ. Проблеми з гарячою водою, опалення в місті вирішені. Реконструкція теплових мереж, по них готуються до тендерних процедур. Питання перемички. Що там, як статус, що твориться? Значить, договір не підписано з тією компанією, що виграла. Там є певні зауваження від там КРУ, є відповідний протокол ще. І з врахуванням цих зауважень ми готуємось до нового тендеру, буквально на днях має бути понеділок, вівторок. Паралельно відбуваються зустрічі, і телефонують і їдуть з ініціативами профільні компанії. Була зустріч з Київською, з Дніпровською, ще планується з Львівською, крупними компаніями. Головна вимога, попередній досвід в таких роботах, ми їх вивчаємо. Вони приїздять, показують свої проекти, свої потужності, що вони реальні заводи, що у них є цехи, у них є техніка, у них є обсяг потужностей, щоб і виготовити труби як виробник, і провести всі роботи для того, щоб проєкт виконати. Максимальна швидка пропозиція, котру ми отримали, все може бути згодовано в неймовірні швидкі 4 місяці, навіть в цю зиму. Наскільки це дійсно реально, ми оцінюємо, але ця компанія будувала в Києві Печерськ, і у них досвід роботи такий є. Ми ще завтра плануємо також наступного ймовірного учасника послухати і запрошуємо всіх, хто вже не приїхав, хто ще готується, взяти участь в тендерних процедурах, як то кажуть, welcome, в чесний бій, і тільки так ми будемо це робити. Суми можуть отримати грантові кошти від уряду Кореї, хоча це поки що проєктна пропозиція. Департамент фінансів сумісно з КП «Шляхрембуд» підготовили проєктну пропозицію. Зараз спочатку підігрію, потім розслаблю. Проєктну пропозицію називається «Реконструкція системи відведення міських зливових стоків у поверхневі води». Орієнтовна вартість 955 мільйонів гривень, майже мільярд. Проте ця проєктна пропозиція на проєкт, на конкурс в рамках грантових програм Республіки Корея.
Ми віримо і дякуємо за підтримку наших партнерів і хочемо спробувати зробити це. І про прийдешні різдвяно-новорічні свята. Чи буде в Сумах ялинка? Ялинка буде. Яка вона буде? Скромна. Прикрасять живу ялинку біля фонтану Садко. Скупчення людей небажані, надолужувати святкування після перемоги.